Сьогодні у нашій постійній рубриці «Кандидат» – той, хто вже вп'яте намагатиметься посісти головну посаду в країні. Олександр Мороз знову вирішив спробувати свої сили у президентському марафоні. І я ж нагадаю, що політик з 1994 по 1998 і в 2006-2007 роках очолював Верховну Раду України. А найкращим досягненням за всі рази балотування на посаду президента стало третє місце у 94-му та 99-му році. Колишній очільник українського парламенту і екс-лідер соціалістичної партії Олександр Мороз вирішив балотуватися в президенти вже вп'яте. Посади для мене не важливо. Важливо, чи вдасться втримати державу. Олександр Мороз народився 29 лютого 1944 року у селі Буда на Київщині. У 1965 році закінчив Українську сільськогосподарську академію. У 1983 році закінчив вищу партійну школу при ЦК Компартії України. З 1966 по 1974 роки завідувач відділу механізації сільського господарства Таращанського технікуму механізації. З 1975 по 1976 роки старший інженер Київського обласного об'єднання «Сільгосптехніка». З 1976 року завідувач сектору, а заступник завідувача сільськогосподарського відділу Київського обкому КПУ. У 1983-1989 роках секретар Київської облпрофради, перший секретар РК КПУ. У 1990 році обраний народним депутатом України. Увійшов до комісії з питань АПК та групи аграрники, став лідером комуністичної більшості. Після заборони КПУ був одним із ініціаторів створення Соціалістичної партії України і її очолив. У березні 1994 року знову обраний народним депутатом. У травні того ж року очолив Верховну Раду України. У червні 1994 року балотувався на посаду президента України. У першому турі здобув третє місце серед семи претендентів. У 1998-му потрапив до Верховної Ради за списком блоку Соцпартії і Селянської партії України. Очолив фракцію «Лівий центр». До 2000 року керував парламентським комітетом з питань аграрної політики та земельних відносин. У 1999 році був кандидатом у президенти від соціалістів. У 2002 році обраний до парламенту за списком Соціалістичної партії, очолив фракцію СПУ, працював в комітеті з питань правової політики. У 2002-2003 роках активно долучався до масштабних протестних акцій «Повстань Україна». У 2004 році балотувався на вибори в президенти України. У першому турі набрав 5,81%, у другому турі підтримав Віктора Ющенка, поставивши однією з головних умов підтримки впровадження політичної реформи, тобто перетворення України на парламентсько-президентську республіку. У 2006 році обраний до парламенту за списком Соціалістичної партії. На виборах 2007 року Соціалістична партія не подолала 3-відсотковий бар'єр і Мороз не отримав депутатського мандата. На президентських виборах 2010 року здобув підтримку у 0,38% виборців. У кріслі президента Мороз обіцяє докорінно змінити систему влади, а також відновити державність, зберегти Україну як суверену, демократичну, правову і соціальну державу. Пропонує відмовитися від інституту президентства в тому вигляді, яким він є сьогодні, прийняти закон про імпічмент. Крім цього, хоче повернути Донбас за допомогою мінських домовленостей, скоротити чисельність народних депутатів і впровадити довічне ув'язнення для корупціонерів. Як і більшість кандидатів, Мороз вирушив у агітаційне турне містами України. Виборча кампанія, як кандидат президента, приїхав сюди, щоб до людей звернутися за підтримкою. І сказав про свою відмінність від усіх 43 кандидатів. Я йду, борюся за президентство, щоб з можливостями його скасувати інститут президента, особливо в нинішньому його змісті. Олександр Мороз фактично поклав початок касетному скандалу, коли восени 2000 року оприлюднив плівки екс-майора Держохорони Миколи Мельниченка, на яких було зафіксовано записи розмов у кабінеті президента Кучми. Ці плівки свідчать про причетність Кучми і ряду чиновників до вбивства українського журналіста Георгія Гонкадзе. Наразі ж Мороз пише вірші і на церемонії вручення літературного конкурсу «Коронація слова» у 2018 році, дякуючи за визнання, поскаржився, що держава не дбає про розвиток культури. Подякувати їм ще більше за те, що вони сьогодні свою діяльність компенсують байдужість влади до української культури. А сьогодні треба підтримувати і літературу, і не тільки взагалі мистецтво. Дефіцит колосальний. І треба сказати, що якщо так і далі може продовжуватися, то шкода буде нам, якщо дуже багато нашого цвіту буде розкинуто по всьому світу, замість того, щоб вона мала тут важливість себе реалізувати.
відповідь на це організатор конкурсу Юрій Логуш зазначив, що Мороз до розвитку культури мав пряме відношення. Ось чи вдасться вп'яти досягти бажаного результату кандидату, чи це просто піар, аби про його поважну персону пам'ятали, дізнаємось вже ось. Новини, правда, тут.